колекція від українського виробника, яку ви дуже полюбили, це Ітака. В неї з'явився четвертий колір в колекції – чорний. Він дуже гарний, глибокий, насичений. Можна брати як акцент, поєднувати або з цією Ітакою крем, або брати в комбінацію якісь інші з інших колекцій, або фабрик, плитки світло-сірого кольору, або світло-бежевого. Вони будуть виглядати з цією плиткою дуже гарно та ефектно.